Ну, ваша велика форма, так, для сирника? Кругла. Сім хвилин, ще 5 хвилин в'язки. Рука, правда, в мене чи впаде, бо в мене ще після. Так трохи, бо якщо десь малювати поверху, десь на гору.
Зараз тряпочкою. Ну що, тоді... Ну, вже чище. Точно. Я думаю, ви можете почистити оцю картоплю, яйця. Ага, ну йду по ножик. Перерву зробити. От як вчора, типу, мені треба зварити буряки. Доварили щось. Брали стайні там чи доварювали? Я не знаю, я їх змішала просто. Я ж їх Ну, поклала до одних. То може і. Вам ще треба якусь велику цю кастрюлю. До чого але? Що, ми навіть там, пані Галина наливала щось. Так. Треба якось так порізати.
2 огірка залишила, бо щось їх так багато вже. Що доріг. Добре, що вона зайшла останню тепер. Знайшли другу, так? Я не знаю, як ви її побачила. Ну, вже всі там були десь. Я йду і зажену останню. Ось так кожному в тарілочку покладемо по 2 половини. То що сюди принести? Там на сирник. Ну, це 1 столова ложка, можна ще. Більше.
То ми вже крокодили. О, Ми теж. прийшли, відкрили рот. Чекаємо їду. Знаєш, як алігатори такі, вони вилізуть на берег, відкриють пащу. Я знала, що він дуже ситний. А що, як кролі? Десь бігають. Але ми трохи це додали тут. Іди сюди. Іди сюди. Поводок. Вони будуть дразнити його. Да? Як вам там в куточку? Сідайте. Бо тут на сон. Тут Та холодно. не набагато тут. Тут поставити морозилку. Холоднішому. Угу. Трохи світло виключила. А, вон то ще світло виключила. Так, завтра я на сніданок. Чорний. У вас на сирник О, з чаєм і черешнею. ой-ой. Ну.